Смарагдове футбольне поле з поливом та сучасною дренажною системою, бігові доріжки з поліуретановим покриттям, 4 облаштовані роздягальні, зручні трибуни для вболівальників, майданчик для гри у міні-футбол, система освітлення та паркінг. А ще упорядкована територія з огорожею. Це відновлений за кошти міської влади та підприємців ужгородський стадіон «Автомобіліст». Тут відбувся традиційний 5-й за ліком футбольний турнір на Кубок мера. Сьогодні у нас в місті справжнє спортивне свято, адже ми завершили капітальний ремонт, а це фактично заново збудували стадіон «Автомобіліст». Це зелене покриття, це бігові доріжки, це роздягальня. І останній етап – це було саме будівництво огорожі зі сторони вулиці Капушанської. І саме з цією метою сьогодні ми і провели ювілейний турнір. Це хороший приклад для наших молодих людей, для дітей, які тут займаються, дитячі, юнацькі спортивні школи, для того, щоб вони, в першу чергу, були здоровими і вели здоровий спосіб життя. Учасники футбольного турніру запевнили, відновлений владою Ужгорода стадіон «Автомобіліст» – один із найкращих спортивних об'єктів Закарпаття. Грати у футбол на ньому – суцільне задоволення. У наш час небагато є полів такого рівня. І це добре для міста, що роблять, все-таки розвивається інфраструктура, в особливості спортивна. Якщо брати історію цього стадіону, то років 10 назад тут не в змозі було грати. Зараз, в даному випадку, це одне поле, одне з найкращих в Закарпатській області, що є результатом роботи міської ради. На «Автомобілісті» щодня тренується майже 800 спортсменів із дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Також тут проводять футбольні матчі, оздоровлюються сотні активних містян. А ще 6 років тому Ужгород міг назавжди втратити цю спортивну арену. Тодішня міська влада територію «Автомобіліста» хотіла віддати під багатоповерхову забудову. Врятувати стадіон вдалося завдяки зусиллям кількох футбольних ентузіастів. У далекому 2014 році, я, будучи президентом футбольного клубу «Середнє», стало питання, щоб ми зробили стадіон, такий, як ми зробили в «Середньому», іменно в місті Ужгороді. Ми залучили кращих фахівців, які робили проєкт «Львів-арени». Вони пішли, зробили правильно дренаж футбольного поля, ну і помалу почали його облаштовувати. Тобто сьогодні це спортивний футбольний стадіон «Автомобіліст», багатофункціональний, бо тут як можна грати в футбол, як можна бігати, як можна різні змагання проводити, і це чудове місце для відпочинку і заняття фізкультурою для всього цього мікрорайону і для жителів нашого міста. Футбольний кубок мера цьогоріч виборола команда з Ужгородської міської ради. На другому місці рятувальники, а бронза дісталась команді патрульної поліції.